Ну, я сподіваюся. Так. Продовжуємо досліджувати наші регулярні мови і пов'язані з ними регулярні вирази. Але почнемо ми зовсім з іншого. У мене у вас є два розпізнавачі. Розпізнавач А1. Але, звичайно, що з іншими позначеннями. Тоді декартовим добутком двох розпізнавачів. Ми називаємо розпізнавач, який визначається таким чином. По-перше, це знов таки. Порядкована п'ятірка, де всі множини визначаються так. Значить, множина станів – це декартів добуток множин станів в автоматі Холден. Початковий стан – це, власне, пара, яка містить два початкових стани кожного з цих автоматів. Множина термінальних станів – це пара станів, обидва з яких є термінальними. Ну, алфавіт, зрозуміло, такий самий, який в нас був. І функція переходу. Під дію символу X. Окремо переводить стан Q у автоматі А1 і стан T у автоматі А2. Тобто це буде пара станів F1, QX і F2. Одразу приклад, бо це ось внутрі. Приклад. Ну, нехай у нас автомат А1 розпізнає слова із непарною кількістю нулів. Ну, ми беремо алфавіт 0,1. А1. Як він буде виглядати? То нам повинно щонайменше два стани. В слові парна кількість нулів, в слові непарна кількість нулів. Початковий стан Q0 відповідає якому з цих двох можливих сенсів? Скільки у вас на початку нулів? Парна. На початку у вас 0 нулів, це парна кількість. Добре. Якщо у вас на вхід падає якась одиничка, одиничка нам не важлива, ми нічого не змінюємо. Якщо в нас падає 0, то в нас вже буде 1 0. І це не парна кількість, і це мене влаштовує. Тут, якщо в нас падає одиничка, то нічого не змінюється. Одинички мені зараз не важливі. Якщо в мене останній Q1 падає 0, то нулів вже буде 2. І це парна кількість, і це для мене недобре. Відповідно, на третьому нулі ми повернемось в Q1, на четвертому в Q0. Ну і якщо я зроблю цей стан Q1
термінальним, то цей автомат буде робити саме те, що мені потрібно. Я, до речі, ніколи цього не робив, але ну, початкові стани можуть братися квадратики, щоб на діаграмі було видно, де він початковий. Ось. Але ну, для автоматів, яких стан початковий одночасно є термінальним, там повинен бути і квадратик, і кружечок, і воно таке стає кострубатор. Тому я цього ніколи не роблю. Я просто десь там збоку даю формальний опис, де видно, що пінується стартовий стан. Добре. Автомата 2 буде розпізнавати слова з непарною кількістю одиниць. Дивно, як він буде виглядати. Те ж саме, тільки нові на єдиниці поняття. Ну і позначення стане. Тобто логіка роботи така сама, але тут замість нулів повинні бути одинички, бо не цікаво зараз кількість одиниць. А тут нулі, бо нулі мене не цікавить. Ось тут ми маємо стан Т0, стан Т1. Тут буде одиничка, тут буде одиничка, тут буде нуль, тут буде нуль. Ну, оскільки ми розглядаємо дуже прості, навіть учбові приклади, ну так, зазвичай у нас є два стани і чебурашки. Ну. Так, а тепер десь треба побудувати добуток цих координатів. Значить, скільки станів буде у добутку? Ще які ми думки? 4 стани. Бо декарти в допуток стані першого автомату, не стане другого автомату. У вас буде стан S00, який відповідає Q0-T0. У вас буде стан S01, який відповідає Q0-T1. У вас буде стан S10, який відповідає Q1-T0. І у вас буде стан S11, Q1-T1. Значить, згідно визначення, оцей стан в мене буде початковий, оцей стан в мене буде термінальний. Початковий стан, бо він складається до початкового. Термінальний, ну, тому що у вас лише один термінальний стан ОА1 і лише один термінальний стан ОА2. Відповідно, буде лише один стан у добутку. Далі дивимося, як будується функція переходів. Діємо сюди символом 0. В який стан воно перейде? Значить, кожна координата розглядається окремо. В цьому автоматі під дією символу 0 ми переходимо у Q1, а в цьому залишаємось у Т0. Тому під дією 0 ми з цього стану повинні перейти у цей. Q0 переходить у Q1, а Т0 у Т0. Ну і одразу можна сказати, що з цього стану під дією 0 ми також повернемося в цей стан, бо Q1 перейде у Q0, а Т0 залишиться Т0. Добре, якщо подіяти сюди одиничкою, то що маємо? Q0 залишається Q0, а Т0 переходить у Т1. Ну і знов таки, якщо тут подіяти одиничкою, то Q0 перейде у Q0, а Т1 повернеться у Т0. Так, якщо тут подіяти нулем, то Q0 перейде в Q1, а Т1 залишиться в Т1. Yeah. Ну і відповідно, маєте зворотній перехід такий сам. І якщо тут подіяти одиничкою, то Q1 залишиться в Q1, а Т0 перейде в Т1. Відповідно, в зворотній бік Q1 залишиться, Т1 перейде в Т0. Все, ми визначили реакцію автомату в кожному стані на кожен вхідний символ. Стані 4, символів 2, 8 репер. Все добре. Тепер скажіть мені,
А яку, власне, мову буде розпізнавати цей автомат? Ту ж саму. Ну, в которой непарное количество единиц. И порожнє слово. Порожнє не буде. Ще не менше одна одиниця, ще не менше одиниця. Тобто цей автомат, от бачите, що ось це певні копії цього автомата. От петлі розгорнуті, а не петлі залишились. Тут і тут, ну, дві копії. Так само оце. Це дві копії першого автомата. Петлі розгорнулись, а ребра залишились у декількох копіях. Ось. І відповідно, реакція цього автомату — це просто подвійна реакція двох автоматів, які перемножуються. Тому що вона окремо рахується по першій координації, окремо по другій координації. Ну і маємо що. Яку мову буде розпізнавати такий автомат? Яку розпізнає ці два одночасно? Ці два одночасно жодної мови не розпізнають, бо це різні мови. Так, да. І ту і. Але ж підмножено спільних слів? Оце так. Тобто, якщо у вас є два розпізнавачі, ви видаєте їх до карти допита, то це буде розпізнавач, який буде розпізнавати перетин власних автоматних мов. Так, ну доведення. Воно дуже просте. Ну, таке. Нехай у вас певне слово. Дубль В розпізнається декартовим допитом. Тобто маємо, що реакція автомату на це слово, от я не пам'ятаю, ми вводили таке позначення, коли тут замість одного символу все слово. Ну, добре, якщо у вас. Є слово, то тоді ви можете побудувати послідовність QE, це F, QE мінус 1, омега E, де E у вас від 1 до N, починається зі стану Q0 як початковий, кожен символ переводить автомат в якийсь інший стан. Ну і тоді, для спрощення, я буду писати, що реакція автомату на ціле слово — це просто. Бо той останній стан, який в мене вийшов після розглядання цього слова. Ось. Так. Значить, якщо слово розпізнається, до вас реакція автомату. Це буде певний стан, ну, Q'-D'. Який є термінальним в автоматі А1 і А2. Да? Ну, якщо слово розпізналось, то автомат повинен перейти в термінальний стан. Завдяки. Але цей стан є термінальним лише тоді, коли кожна координата в ньому є термінальною у відповідному автоматі. Тобто звідси. О, ми маємо що? Що Q' є термінальним в автоматі А1, а T' є термінальним в автоматі А2. Оскільки реакція автомату на слово W, ну, це фактично буде реакція по першим автоматам, то слово W буде розпізнаватись мовою А1, і так само воно буде розпізнаватись мовою автомату А2.
мовою, добре сказати. Розпізнаватися автоматом А1 і входити в його автоматну мову. Ням? Так ось. Я ніде не спрощував ніяких умов. Якщо у вас слово розпізнається одночасно цими двома автоматами, то відповідні стани реакції належать термінальним множинам. Відповідно, пара буде належати термінальному множинню автомату декартового добутку. Ну і відповідно, це слово буде розпізнаватися декартовим добутком. У мене це питання. А там стрілочку також потрібно дві сторони? Так. Везде. Ну, тут на кожному кроці. Це вище ви. Але це взагалі, типа, пояснення. Ні, це... Це окремо. Ліричний відстань. Да? Тобто, ще раз, дивлячись на цю діаграму. У вас вертикальні лінії — це реакція автомату, ну, першого. Горизонтальні лінії — реакція автомату другого. Коли ви подаєте символ, ви одночасно переходите по горизонтальних та вертикальних лініях і одночасно вчислюєте дві реакції. Якщо хочете, можете побудувати декартовий добуток трьох автоматів, чотирьох автоматів, п'яти автоматів. Ну, воно лише діаграму складніше, але принцип буде такий сам. А що буде, якщо ми візьмемо одне і саме? Люблю такі випадки. Їдемо далі. А, ой. Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, не їдемо далі. Як це? Теорема без наслідків. Так, що в мене тут за наслідок? Наслідок перший. Ми перемножили автомат 1 на автомат 2. Що він розпізнає? Перетин автоматних мов цих розпізнавачів. Так? Взяли, перемножили ці автомати в іншому порядку. Що розпізнає такий добуток? Також саму мову. Ну, відповідно, на відміну від декартового добутку множин, декартів добуток автоматів, в якому сенсі є комутативно. Тобто ви можете змінювати порядок множення автоматів, вони будуть не однакові, але вони будуть еквівалентні. Тобто в сенсі, що вони розпізнають одну ту саму мову. Ну і по-друге, якщо у вас L1 та L2 — це дві регулярні мови, маємо, що їх перетин також буде регулярною мовою. Чому так? Ну, за теоремою Кліні, якщо мова L є регулярною, то існує скінченний детермінований розпізнавач, який її розпізнає. Тобто тут існує розпізнавач і тут існує розпізнавач. Тоді декартів добуток цих розпізнавачів розпізнає ось цю мову. Тоді за теоремою Кліні, якщо ця мова розпізнається кожним розпізнавачем, то вона є регулярною. Кінець доведе. Все зрозуміло? Добре. А ось тепер. У мене є певний розпізнавач. Стандартний чином визначений. Доповненням або корозпізнавачем ми будемо називати такий розпізнавач. Він буде складатися з таких самих станів, приймати такі самі символи, мати таку саму функцію переходу.
мати такий самий початковий стан, а ось термінальні стани будуть зовсім інші. Ко-розпізнавач. Ко-дістингуш. Не питайте чому. Стандартно, ну, стандартний латинський префікс для таких. Відповідно, що можна сказати про мову, яку розпізнає доповнення до розпізнавача? Ту мову, яку не... Всі мови – це інші. Всі мови – це дуже... Всіх мов – континуальна кількість, тому ні. Лише доповнення. Тобто мова, яку розпізнає, це розпізнавач. Це, власне, всі слова, які не розпізнає ваш вихідний автомат. Доведення очевидне. Очевидно? Ну, якщо слово не належить автоматній мові розпізнавача А, це означає, що автомат під дією цього слова переходить не в термінальний стан. Якщо б він перейшов у термінальний став, то розпізнавалося. А ось тут це множина слів, які не розпізнаються цим автоматом. Ну, якщо автомат перейшов не у термінальний стан, то він перейшов у нетермінальний стан. Корозпізнавачі нетермінальні стани будуть термінальними. Тобто корозпізнавач такі слова розпізнає. Легко ж. Ну, якось не дивитись так дивно. Ну, зрозуміє, ну, візьміться той автомат, який я там намалював, як приклад. Оце його корозпізнавач. Які слова він буде розпізнавати? Та всі, окрім слів, в яких є непарна кількість нулів та непарна кількість нулів. А що ви зробили? Змінив всі термінальні стани на нетермінальні. І навпаки. Добре. Подивились? І то він на наслідок. Якщо мова L регулярна, то і доповнення це також регулярна мова. Це зрозуміло, так? Трохи менш зрозуміло, але зрозуміло. Що якщо L1 та L2 регулярні, то їх різниця – це також регулярна мова. Чому це очевидно? Там об'єднання з доповненням. Марина, ляпас. Ще які тут пересені. Боже, все. Різниця двох мов. Це перша мова, перетнути з доповненням до другої. Якщо мови L1 та L2 регулярні, то доповнення буде регулярна мова, перетин буде регулярна мова. Та і різниця також буде регулярною мовою. Якщо забажаємо ввести симетричну різницю двох регулярних мов, то вона теж буде регулярною. Бо це об'єднання двох різниць. Ням? Ням. Добре. Розглядаємо деяке слово довжини F з множини всіх слів. Зворотнім або транспонованим словом.
і будемо позначати омега з індексом R. Ну, якщо зворотне, то реверс. Якщо транспоноване, то транспоноване. Це просто слово, в якому літери записані в зворотньому порядку. Специфічна операція, на множинах ми її не вводили, тому що не було потреби. А на чому вона підібна? Слово? З таких літер? Так. А як ти думаєш? Ви мені не писали. А у нас там не було вене. Що? А. От. Ось це був суттєвий бак. Тут окремі учасники чемпіонату світу з зумутства. Так. Відповідно, можна ввести поняття зворотньої мови. Також з індексом R або з індексом T, якщо ви використовуєте термін транспонування. Це беремо всі слова мови L і перегортаємо їх. Це типа V єсть L. Для задум. Якщо зробити двічі реверс. Так, я знаю. Ми все. Так. Чи всі осягли, що таке зворотня мова? Думаю, снілизі вже здогадалися, що зараз буде, так? Якщо у вас L – це регулярна мова, то транспонована до неї мова також буде регулярна. Надвижки твердження самості. Воно дійсно надвижки, тут потрібно зробити два кроки. Тут ми робили один крок, а тут два. Так. Довести правильно. Довести правильно. Ну, доведіться мені. У вас може виникнути відчуття, що все, що ми робимо, це лише регулярні мови. Ну, насправді ні. Тому нам потрібно ще ввести критерії, або хоча б якісь необхідні або достатні умови, визначені, чи є в нас мова регулярна, чи ні. Знов таки, чому це важливо? Тому що якщо мова є регулярна, то будуєте розпізнавач і працюєте з нею як програміст. Якщо мова не є регулярна, то розпізнавач ви не побудуєте. І треба якісь інші засоби перейти наступного тижня. Ось. Ну от зараз ми сформулюємо одне таке твердження, а десь потім сьогодні сформулюємо інше твердження такого плану, щоб вирізняти регулярні мови від нерегулярних. Thank you.
Це твердження зветься лемою про накачування для регулярних мов. Або англійська її назва. Існує така константа, яка залежить лише від цієї мови. У вас вже повинен бути рефлекс епсилон дельта термінологія, все таке. І що це за константа? Для довільного слова з мови L, довжина якого більша за цю константу, існує таке розбиття його на три слова X, Y та Z, а Y. По-друге, довжина цього префіксу XY не перевищує R. І по-третє, для довільного цілого невід'ємного числа K ось таке слово також буде належати мові L. Тепер дивіться уважно, що це лемма стверджує. Якщо у вас L, ну, власне, ми зараз покажемо, що вона тут є нескінченною мовою. Для скінченних просто цього ніколи не відбувається. Якщо вона є нескінченною, то починаючи з певного порогу, з певної довжини слів, ви можете взяти центральну частину цього слова і нескінченно її повторювати. І те, що вийде, також буде словом з цієї мови. Тобто в усіх нескінченних регулярних мовах слова містять всередині певні шаблони. Ці паттерни, регулярне повторювання яких залишає слово у мові. Yeah. Ось. Ну і це важливо для нас. Ну, зараз побачимо, чому. Спочатку доведемо. Якщо L – регулярна мова, то за теоремою Кліні існує детермінований розпізнавач, який її розпізнає. Цей розпізнавач містить n станів. Ну, якщо мова регулярна, то там скінченна кількість станів. Ну, нехай. У нас є n станів. Тоді розглядаємо довільне слово, що має більше, ніж n символів. Ну, n або більше, так? То равно.
Ну, розглядаємо слово довжини n строго. Для слів більшої довжини, як побачите, там буде все те саме. Значить, якщо це слово належить пові L, то в автоматі A існує такий ланцюг, починаючи з початкового стану, переходить оцим символом. Тобто тут буде символ W1, переходить на який стан Q1. Тут буде символ W2, переходить на який стан Q2. Тут переходить на який стан Q1. Переходить в якийсь стан QO і нарешті переходить в якийсь стан QM, який є термінальним. Взагалі-то мінус 1. Ну це взагалі-то существо. Де? Или тогда у вас А. Ти спочатку подумай, а потім вже кажи, що я десь помиляюсь. Я можу помилятись, але ну, не так часто, як ти думаєш. Ось. Значить, скільки станів буде в цьому ланцюгу? Від 0 до N. Скільки станів? N плюс 1 стан. Цього n плюс 1 станів, але загальна кількість станів дорівнює n. Тому за принципом Діріхле у вас є два стани в цьому ланцюгу, які є однакові. Всього n, ви будуєте ланцюг, в якому потрібно n плюс 1 стан. Всі різними бути не можуть. Тому обов'язково є два однакових із різними індексами. Добре. Тоді давайте я... Ось в мене ось тут QE, а тут в мене QE, це два однакових стани. Оцю частину слова я позначу як X. Спільного по QE? Спільного з нульового по... Ну, з дубль b першого по дубль b інте. XB – це частина слова, так? Від інтого до йотого, тобто з дубль b плюс 1 до дубль b йот, я позначу через Q. А оце залишок я позначу через Z. То що я маю насправді? Ось в мене Q0. Під дією слова X він переходить у стан QE. Під дією слова Y він повертається у цей самий стан. А потім під дією слова Z він переходить у стан QM, який є терміналом. Ну, здесь важно. А, в Y входит оба Q, E и Q. Y – це частина слова. Стани не є частиною Y. Ну, просто... Ну, з першого по Y – це X. І плюс першого по Y – це Y. З Y плюс першого по M – це Z. Так. Відповідно, оскільки Y не дорівнює Y, то маємо, що ця частина не є порожня. Тобто там обов'язково є хоча б одне ребро. Так? Тому ця умова виконується. Далі, оскільки в цьому ланцюгу всього n рамок... Сергій Володимирович, дивіться, ви могли вибрати x з q0 по qg, щоб у нас z було порожнє? Так, мог, але ну... Ще раз, я хочу довести те твердження. А, то ти... Я роблю те так, щоб його довести. А. Там три умови, я зараз буду перевіряти, що вони все виконуються, так? Те, що Y не порожня, довели. Оскільки в ланцюгу N ланок, то довжина цієї частини не може перевищувати N. Так? Тобто друга умова також виконується. І нарешті,
Оскільки тут в мене є петля. Так, це x відноситься до цього, а y до петлі, так? То я на цієї петлі можу накочувати скільки хочу ігреків. А потім все одно під дію слова z я перейду в термінальний стан. А можу взагалі ігрек викинути? Взяти k дорівнює нулю. Можу взяти один ігрек, можу взяти два ігреки, можу взяти три ігреки. Тобто скільки я б тут ігреків не вставляв, те, що я отримую, буде завершуватись термінальним станом, тому автомат розпізнає таке слово. Ось. Ну і чому це важливо? Тому що, ну, по-перше, з філософської точки зору, ви не можете описати скінченним автоматом усю нескінченність, яка у вас є. Навіть якщо вона звичайна, як це з множиною слів відбувається. По-друге, ну, яку умову формулює лема про накачування? Необхідно чи достатньо? Необхідно. Необхідно. Якщо мова регулярна, то обов'язково виконується це твердження. Тому якщо ми доведемо, що це твердження не виконується, то мова автоматично не буде регулярною. І це інструмент для того, щоб доводити, що мова не є регулярною. Приходимо. Доведемо, що мова яка складається зі слів, ну, яких однакова кількість нулів та одиниць. Ну, взагалі кажучи, спочатку йдуть лише нулі, а потім одиниці, і їх однакова кількість. От така мова не є регулярною. Я вам казав, що мова правильних дужкових структур не регулярна. Ну, ось це підмножина мови правильних дужкових структур. Це мова, яка відповідає ось таким конструкціям. Так? Вона вже не є регулярною. Ну і там далі можна довести, що і вся мова правильних дужкових структур звідси не буде регулярна. Ось. Так ось, якщо L регулярна, то за лемою про накачування у нас існує таке N0, що виконує цю мову лем. Ну тоді давайте розглянемо слово, яке складається з N0 нулів та N0 одиниць. Це слово, очевидно, належить нашій мові L. Яка буде довжина цього слова? 2,0. Ну, звісно, що це більше, ніж N0, тому умови лема про накачування повинні виконуватися. Так? Тобто звідси ми маємо, що W представляється у вигляді трьох слів, де Y не є порожнім словом. І довжина префіксу XY не перевищує N. Відповідно, що можна сказати про слова X та Y? У вас перші N символів – це суцільні нулі. Вони разом. Тому і слово x повинно складатися лише з нулів, і слово y повинно складатися лише з нулів. Ну, якщо формально. Але таке, можна словами записати. Але тоді, залежно про накачування, слово x, y квадрат, z. Так?
також належить нові Г. Але що я зробив? Я просто дописав ще один Y, ще якусь кількість нулів, а кількість одиниць при цьому не збільшена. Тобто це слово, в якому нулів та одиниць різна кількість. А це забороняється описом цієї мови. Все. Ми порушуємо вимогу про накачу. Тому насправді ось так. Ні, тут ось так. О. No. Ну, ось маємо інструмент, який вишукує, чи є. Ну, знов таки, це мова, яка виглядає регулярно. Бо тут є дуже такий чіткий паттерн. Рівна кількість нулів та одиниць. Але це не та регулярність, яку можна розпізнати скінченним автоматом. Так, і останнє, що треба сказати. Що робити, якщо в мові L скінчена кількість слів? Чи буде виконуватись лема про накачу? Ні. Тому що... Як? Котико, що я тобі казав 15 хвилин тому? Якщо L містить скінченну кількість слів, то можемо обрати слово, що має максимальну довжину. То візьму константу N від L. Що дорівнює максимальній довжині цього слова, а плюс один. Ні, це, наприклад, це уточнення проведення. Ну, чому це уточнення важливе? Якщо у вас є мова, що складається з слів «я є груз», так? Автомат, який її розпізнає, не містить жодного циклу. У нас доведення будувалося на тому, що на ланцюгу розпізнавання є цикл. Для скінченних мов циклів може не бути. Взагалі кажучи, завжди їх нема, тому що якщо є цикл, то я можу по ньому нескінченно накачувати довжину слова. Ось. І треба переконати, що навіть в цьому випадку лема буде працювати. Вона буде працювати. Чому? Тому що ця константа просто буде перевищувати максимально допустиму довжину слова. І тоді як формулюється лема? Для кожного слова довжина якого більше за R, оце виконується. Але у вас в мові взагалі не буде існувати слово, довжина яких більше за нашу константу. Тому ви не можете порушити умову лема. Ну, тому лема буде виконуватися. Як це ми зазвичай робимо? Да? Добре, тоді перерва.